Там. Міліціонера, який два роки тому стріляв у підлітків на одній з виборчих дільниць Синельникового, позбавили звання сержанта міліції та засудили на 13 років. Нагадаємо, тоді один з парубків помер на місці, інший ледь не залишився інвалідом. Із вироком підсудний не погодився. Проте обласна прокуратура в апеляційному суді довела, що міра покарання повністю відповідає тяжкості злочину.